Завдяки військовим волинської бригади у селі Чкаловське, що на Харківщині, замайорів український прапор. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Напередодні на своїй Фейсбук сторінці президент опублікував відео, як український військовий піднімає жовто-блакитний прапор над населеним пунктом. Володимир Зеленський у своєму дописі зазначив, що завдяки 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого, український прапор повернувся до селища Чкаловське. Володимир Зеленський наголосив, що Україна вижене окупантів з кожного українського міста і села та подякував за роботу усім героям.